Що хотілося розпочати, що наша Полтавська область – це, ну, як, своєрідна область в Україні, одночасно являючись і однією із найпотужніших аграрних областей, і є один із лідерів промисловості в державі. І тому в останні роки вже склалась така ситуація об'єктивна, що бюджет Полтавщини і по доходах, і по видатках є одним із лідерів в державі. І видатки, і доходи одні з найбільших серед областей. Ну, порівнювати з містом Києвом некоректно буде, а поряд з областями, то це Дніпропетровська, Полтавська область, Запорізька область, це, ну, в останній час Київська область, є лідерами в державі і йдуть як флагманами. Ну, в минулому році, в зв'язку з цією ситуацією, яка склалася, у нас була ще стабільна ситуація з виконанням бюджету. Ну, основні податки, якщо місцеві, до місцевих бюджетів в Україні, це податок на доходи фізичних осіб, то в Полтавській області значний вклад ще дають рентні платежі, як рентні платежі із загальнодержавних корисних копалин, так і рентні платежі із користування надрами для видобування нафти, газу та газового конденсату. В минулому році ці платежі були перевиконані із ростом до попереднього 2021 року, тому що ще відбувалася реалізація і збільшилась ціна валюти, і тому у нас були високі темпи приросту по цих надходженнях. З початку року почала змінюватись ситуація не в кращу сторону, тому що як почали відбуватися події із гірничо-збагачувальними комбінатами і різко впало надходження рентних платежів. Також дещо почали зменшуватися надходження від ренти на нафти і газу. Я пам'ятаю, так що ми з вами довго дискутували, що надходження до кінця поточного року по прогнозу мають зменшитися приблизно десь порядка 20%, якщо я правильно пам'ятаю, тоді нашу там розмову. Тут до 40. Ми беремо оптимістичний прогноз. Ну, оптимістично те, що зараз яка ситуація відбувається? Найтривожніше – це рентні платежі, які сплачують гірничо-збагачувальні комбінати. Тому що, ну, на зараз 11 мільйонів лише надійшло з початку року. Тоді, коли в минулому році на цей період у нас було 86 мільйонів.